У Харкові пройшла мистецька акція «18+». Журналісти та активісти вшанували пам'ять Георгія Гонгадзе. 18 років тому в Таращанському лісі за 70 кілометрів від Києва знайшли тіло вбитого журналіста інтернет-видання «Українська правда». Імена замовників вбивства досі не названі. Вже понад 18 років громадськість так не отримала відповідь на питання, хто замовив вбивство журналіста Георгія Гонгадзе. У Харкові цього дня журналісти традиційно вшанували пам'ять усіх загиблих колег. Вже 70 людей, журналістів, загинуло за часи незалежності. І взагалі є тривожні сигнали. І в цьому році загинув наш колега. І в Харкові б'ють журналістів і операторів. Ми дуже хочемо привернути увагу от уже нової влади до цієї проблеми, бо це справа честі, щоб вони розслідували справу Гонгадзе, Шеремета та інших. Журналіст Євген Маслов каже, нагадувати про цей день важливо насамперед для тих, хто поважає свою свободу. Треба все одно в будь-який день, але це робити постійно, нагадувати владі, суспільству, колегам про те, що свобода понад усе, свобода слова теж важлива річ для будь-якої людини, навіть якщо вона про це не думає. Обов'язкова річ у суспільстві постійно тримати на пульсі руку, щоб знати, що не відбувається звороту, не відбувається узурпації влади і насильства. Пам'ятати Гію — з таким закликом звернулись до харків'ян активісти. Оксана Караченко, Макс Артамонов. Вечірні новини.